Всіх, друзі, вітаю. Сьогодні в нас 6 липня 2024 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце в цьому відео хочу показати перше сигнальне плодоношення такого дуже солодкого, цікавого сорту під назвою Шалах. В Центральній Україні він достигає перша декада липня. Абрикос дуже запашний. Бачу, врожайність перша доволі непогана, бо казали, що він погано опилюється, в'яже плоди, потрібен йому запилювач. Ну, в моєму саду бачу все норм. Поруч ростуть такі сорти, як Робада, Пріція, Рубіста і Насолода. Напевно, який сорт його опилює. Цей сорт іде армянської селекції. Сорт сам є дуже солодкий, він такий як мед, чимось нагадує навіть по присмаку і по запаху трохи ананас. Від цього і назва цього сорту. Це для гурманів чисто солодких сортів абрикосу. Кислинки тут практично немає, в основному от такий медово, такий ананасовий смак солодкий. Так, плоди середнього розміру, тримаються на дереві гарно, він вже повністю стиглий, ось отакі. Коли дерево увійде в повне плодоношення, плоди будуть тільки крупнішати. Ось отакий. Ну, на камеру, чесно кажучи, воно такий як жовтий. На вигляд він насправді такий більш біло-молочного кольору. Ой. На сонці може бути трохи невеличкий малиновий рум'янець цього сорту. Шов отакий сильний, бачите? Оце от більш похожий такий колір, як у нього є. О, камера передала. Бачу такий доволі великий. Це хочу нарвати. О, і з вами зараз продегустувати. Гляньте, який красень. Абрикос Шалах. Так. Ось поруч росте, кому цікаво, це Робада. Він достигає разом з Шалахом. Ось Шалах, який вигляд, це Робада. Це дуже врожайний сорт, теж доволі солодкий, але Шалах буде солодший. Так, ну ось бачите, отаке сигнальне, плоди є, посмакувати буде чим. Гарний сорт, мені сподобався. Зараз оберу та будемо смакувати. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Ось який фантастичний вигляд має абрикос Шалах. Такий біло-молочного з жовтим кольором, таким цікавим. Гарний. Давайте побачимо, яка вага у плодів. 65, 70, 68. Для сигнальних плодів доволі непогана вага. 72, 59, 64. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Кісточка мураха. Кісточка цього сорту відділяється гарно. Вона вон суха, свободна. Ось так виглядає. М'якоть білого кольору, біло-жовтого, точніше. Так, давайте отак. Навіть якщо абрикос трохи не достиг, все одно він дуже солодкий. Він є транспортабельний, його можна використовувати як промисловий. Оце ось трохи починають мурахи, коли він дозріває під'їдати, бо він дуже має гарний солодкий смак. Так, давайте по соку. Бачите, соковитий. Можна з нього давити фреш. Так, кісточка скільки? 1 грам, ну, 2 грами. Кісточка невелика. Так, давайте зараз промірюємо цукор. Сок прозорий. Ого, цукор. 20... 26.
Оце розумію, солодкий. Так, 26. Нічого собі. Це, напевно, самий солодкий абрикос, який показав вміст цукру 26. Трохи наляпав, зараз витру, бо буде капець вісам. Так. Ну, я ж кажу, цей сорт один із самих солодких. Пробуємо на смак. Чисто мед. Дуже гарний присмак. Такий, навіть не знаю, на що він схожий. Напевно, оте абрикос, якісь ванільні тони. І ще трохи відчувається такого зрілого, стиглого ананасу. Трохи такий віддалений присмак. Сорт дуже смачний. Цей сорт теж є для гурманів. Він є десертний. Для споживання в свіжому вигляді. Так само можна з нього робити, я думаю, і сухофрукти. Так само можна його закривати, робити варення. Я думаю, що з нього получиться дуже гарна навіть переробка, щось робити. Ну, цукор тут просто капець, зашкалює. Це треба посадити пару дерев цього сорту ще. Чисто попробувати зробити з нього плодове вино. Він дуже солодкий, оце набира цукор, як виноград. Так само у нього є дуже виражений цей присмак ванільно-абрикосово-ананасовий. Я думаю, що вино буде з нього просто шикарне. Це треба буде проекспериментувати, зробити. Ну а так, в цілому, отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підтримайте канал. Всім гарного дня, до побачення.